Якщо чесно, я не був в відпустці, так склалися обставини, що я ще не відпочивав. Власне, ну, досить комфортно ще почуваюся. Не прошуся ще в відпустку, хоча я розумію, що організм має відпочити. Чи ви маєте кудись, ну, поїхати, якщо буде відпустка? Так, поїду до мами у Лоскову в село. А вже що стосується якихось таких розваг, я не впевнений. Є робота на присадибній ділянці, тому думаю, що обмежуся такими планами. Ні, ще не були відпустки, але якщо складеться всі обставини, в першу чергу, як на сьогоднішній день, то прошу Бога, щоб був мир, тому що вчора дивилися новини і розуміємо, що ситуація дуже непроста. Але з 22 серпня хотіла би піти в відпустку. І якщо вдається, дійсно для порівняння зібралися з друзями і десь 2 вересня хотіла би поїхати в Батумі, подивитися, що таке Грузія, що таке чесна влада, що таке цивілізована держава, що таке нові кроки. Тому цей рік плануємо поїхати десь на тиждень в Грузію, в Батумі, подивитися, поцікавитися саме життям мешканців цієї держави. 2 тижні відпустки мав вперше за останні 3 роки, тому що останній раз відпустку у 2013 році. Відпочивати взагалі до останній раз у 2012 році. Цей раз якби вже організм трохи зношувався, і я разом з сім'єю відпочивав. Зато це в Одеській області. Я прихильником відпочинку в межах України, ніяких закордонів, тому саме та затока в Одеській області. 7 днів. Відпустки був, але особливо не відпочивав. Навпаки, зміна була роботи. Тобто вдома зробив ремонт в своїй кімнаті. То такий відпочинок. Ну, так склалося, так. Ну і в силу роботи багато і виїжджав по роботі в відпустку. Тому взяв неповну відпустку і був тут на місці. Ну, частину відпустці була, але по сімейним обставинам не відпочивала. Ну, десь на морі чи ще десь. Але завжди можна відпочити. У нас дуже гарне місто, гарна природа, гарні парки. Тому можна відпочити. Ну, так, можна і в нас відпочити гарно. Так, на дачному участку. Досить люблю землю і працювати. Своє задоволення квіти вирощувати, дерева. Угу. Як закінчується зараз літо? Чи, можливо, ви вже десь відпочивали, якщо була відпустка? Не ходив відпустку, ще міський голова не відпустив, можливо, але дуже-дуже на трішки. А куди плануєте? Чи плануєте вдома відпочивати? Чи, можливо, кудись? Тут, в межах області, скажімо так. Угу. Ні. Цей рік я ще не відпочивав, але планую відпочити. Плануєте кудись, можливо, на море поїхати, якщо не секрет? Побачимо по погоді. Або це буде море, або це буде, може, Закарпаття. І десь, якщо буде така нагода, поїхати, відпочити, але навряд чи це буде за кордон, а вже в Одесі там чи на морі в вересні, жовтні. Ну, я останнім часом надаю перевагу все-таки відпочинку на Дністрі, в Карпатах, але не так часто мені вдається там бути. Не відпочивав, планую десь, може, на початок вересня. Хочу, можливо, затоплю. Дякую.